Доба на сході країни минула без втрат. Бойовики відкривали вогонь більше 30 разів. Уперше за багато днів жодного мінометного обстрілу. Окупанти переважно били зі стрілецької зброї та гранатометів. Найбільше атак у районі Донецька, повідомили у штабі АТО. На Донецькому напрямку ворог двічі відкривав вогонь із великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. По наших позиціях біля Зайцевого і один раз по Авдіївській промзоні. На Луганському напрямку із гранатомету злочинці обстріляли сили АТО на околицях Кримського.